Голодування під носом у Садового. Уже близько 5 годин під кабінетом міського голови Львова зібралося майже півсотні підприємців ринку «Привокзальний». Причиною акції стало побиття однієї з продавчинь, яка активно виступає за створення комунального підприємства на Привокзальному. Жінка стверджує, що напередодні її погрожували за її позицію і незгоду з діями теперішнього керівництва ринку. Також люди вважають, що за спиною міського голови відбувається затягування виконання рішення комісії щодо вирішення конфлікту на ринку. Вони перепускають, що між теперішніми керівниками ринку і виконавчими органами з Львівської міської ради може бути змова. Однак пояснень від представників влади люди сьогодні не дочекалися. Тут всі зібралися, їм погрожують представники ТЗОВ ринку Привокзального. Вони всі приїхали нині сюди, вони бояться вже навіть виходити на ринок. Їм погрожують, що з ними таке саме буде, як зі мною. Ми повинні чекати тут правди. Нехай буде комунальне підприємство. Ми хочемо в спокійній атмосфері працювати. Ми стільки коштів вклали в цей ринок, стільки років пропрацювали, щоб де лишитися, на вулиці.